Ця жорстока війна вкотре довела, українець ніколи не залишить сусіда в біді. Благодійники і волонтери просто вражають своєю роботою. Нині доброчинцем може стати кожен. Фонд «Карітас» і онлайн-рітейлер «Розетка» запустили проект «Подаруйте набір турботи», де всі охочі можуть підвисити пакунки з усім необхідним українцям, які втратили житло, майно чи були змушені поїхати від війни. Як долучитися, розкаже Наталя Кулик. Оце вход центральний, дуже гарненько тут було, всі казали, у вас тут такі квіти були. А це моє царство, моя кухня була. Це був їхній затишний куточок для усієї родини. Мешканка Ірпеня Тетяна показує, на що Путін та росіяни перетворили її будинок. Я навіть не можу туди зайти, дочка весь час заходить і там щось просіює, цей попіл щось шукає. Так, то чашку розбиту знайшла в інтернеті, вона виставила. Ірпін – місто життя. З міста з онуками, донькою, зятем та хворою мамою евакуювалися на початку березня, коли росіяни вже гатили наповну. Перед цим тиждень ховалися тут, у маленькому підвальчику. В цій кухні підвальчик був, де ми і сиділи, де ми і ховалися. Він, ну, на повний зріст не можна стати, то ми там так… Єлі-єлі поміщалися ми там. Ось так ті жахливі дні згадує шестирічна Влада. В підвальному стілі спали, сидя, вмикали громку музику, щоб не слышати, як це все було. В будинок прилетіло вже потім, вигоріло все, що наживали роками. Тетяна каже, його вже обстежувала комісія, висновок відбудувати немає сенсу. Тільки щоб знести руїни, будівельники просять 40 тисяч гривень. Це весь кирпіч, ти його береш, там зв'язуючий матеріал вигорів, і він просто сипеться. Коли зрозуміли, що залишилися без даху, донька написала пост у Фейсбуці. Добрі люди пустили тимчасово пожити, але тепер власники хочуть продавати цей будинок. Зараз будиночок продається, от вчора були вже покупці, і трошки так тривожно, нехай продається на здоров'я, але ж оце безмайбутність трошки, ну не трошки, а добре турбує. Таким, як Тетяна, у кого Росія вкрала частину життя та залишила без усіх нажитків, нині допомагають благодійники. Сьогодні для усієї родини привезли продуктові та гігієнічні набори. І консервочки, і гречка, ми гречки не їли вже, о господі. Це ініціатива фонду «Карітас» та великого українського онлайн-рітейлера «Подаруйте набір турботи». Допомогти може кожен українець. Для цього варто на сайті підвісити спеціальні набори. Вони є різні на вибір. Кожна людина може підвісити один чи декілька наборів, як забажає. Коштують вони 399 та 499 гривень. Нині українці підвісили вже понад 1000 наборів. Доставляють їх волонтери фонду «Карітас» по 10 містах, де найбільше переселенців. Особливо гаряче на сході та півдні. Там пакунки розвозять під обстрілами. Найбільша потреба зараз якраз в тих центрах, які знаходяться ближче до лінії фронту. Це в даному випадку «Карітас» Полтава, «Карітас» Дніпро, «Карітас» Запоріжжя, «Карітас» Одеса. Поки ініціатива триватиме до 30 червня, утім організатори планують її продовжити. Адже елементарного потребують тисячі українців. Тим часом Тетяна в пошуках нового житла і теж сподівається, що відгукнеться хтось небайдужий і прихистить їхню родину. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факт ICTV. Єдині новини.